А? О, я це купляю в тебе. Хочете желе? А? Хочете желе? Ні, мені багато не можна солодко. А де сало у вас? Сало де? Дякую, що ви так зробили. А за 100 можна купити? Ні. Дякую. Що це за торгівля? За 100 не можна купити. Це що за? Давай я за 100 тобі її куплю, так? Іде? Так. Давай, без дам. Наша ярмарка приурочена тижням історії під назвою «Національна ідея в контексті історії України», де на тематичних заходах, на різних уроках ми вкотре нагадуємо, хто такий герой. Адже герой, істинний герой, відрізняється простотою звичаїв, ніжністю почуттів в мирний час, мужністю, хоробрістю в бою і полум'яною любов'ю до батьківщини. Саме такою любов'ю наділені всі наші вихованці. Адже вони всіма своїми силами стараються допомогти нашим героям. І разом до перемоги. Завжди позитивно. Перше, я отримую від цього велике задоволення, від того, що побуваю на такій ярмарці, де діти більшість доложили свою працю. Ну, я розумію, що там батьки допомагали, але дехто з старших, я думаю, і самі там приймали участь. Гарна справа, якою вони займаються, збирають кошти на ЗСУ. Ну, а третє, це позитив, це сама атмосфера, спілкування з дітьми, їхнє задоволення, коли ти в них купляєш, там щось берешся. І я цим позитивом передаюся. На сьогоднішній день в мене цілий, надіюся, позитивний. Тому дуже задоволений, завжди приймаю участь, коли мене запрошують. Гостинців напакували, накупили все там. Ну, на роботі чекають. Я вам скажу так. Зараз чай, кава, на всіх хватить, поп'ємо чай, каву. Перший раз на такій ярмарку, ніколи не був на ньому. Дякую дітям, що прийшли, запросили. Не очікував, що так багато буде дітей, і все вони так приготовилися, дуже класно. Все дуже смачне, повний пакет накупив. Дуже класна ініціатива, тому що частина коштів, я так розумію, йдуть на потреби ЗСУ. Минулі ярмарки, які відбувалися, то діти збирали і купили, по-моєму, 5 дронів, якщо я не помиляюся. Ну, супер. І зараз тора в них якась ціль, вони збирають кошти на купівлю для потреб ЗСУ. Ну, дуже класна ініціатива. Ми збираємо кошти і віддаємо, щоб вони купили собі щось, наприклад, дрон.
Сьогодні ми знаходимося на найчудовішому заході, тому що наші діти, вони не лише навчаються, не лише мріють, але вони роблять свій певний вклад у перемогу. І тому сьогодні у нас проходить така чудова ярмарка. Ці кошти будуть переведені на волонтерський рахунок міської ради для придбання всього необхідного для наших воїнів і наближення найшвидшої перемоги. Тому я дуже рада і пишаюся тим, що ми маємо таких вихованців, таких дітей і такі шкільні колективи. І це не поодинокий колектив. У нас багато закладів долучаються до таких ярмарок і роблять свій певний вклад у перемогу. Благодійна ярмарка – це великий вклад в наше майбутнє. В нашому ліцеї неодноразово проходять ярмарки, і ми кожен раз збираємо досить великі суми. Ми дуже хочемо заохотити наше місто, наш Жашків, щоб ми всі разом підтримували армію, і ми разом йшли до перемоги. Ярмарок – це подія, яка цьогоріч стала традицією нашого ліцею. Це прекрасний спосіб долучитись до допомоги України і тим самим, можна сказати, наблизити перемогу. Це чудова можливість провести час з друзями і долучитись до благодійного діла, і тим самим зробити світ кращим. На ярмарку є все – від рукодільних виробів до смачної випічки. Кожен покупець відчуває, що його гроші йдуть на підтримку ЗСУ та на захист наших дітей та дорослих. Головна наша мета – це збір коштів на підтримку ЗСУ, але це не лише фінансова допомога, це й психологічна підтримка, тому що ми показуємо нашим воїнам нашу небайдужість та підтримку, те, що ми по сьогоднішній день допомагаємо їм та віримо у нашу перемогу. Ця благодійна ярмарка – це не тільки спосіб зібрати кошти, а й показати свою вдячність і підтримку тим, хто зараз обороняє нашу країну. Долучіться до нашої спільної справи та зробіть свій внесок у вклад, хто цього потребує. Будемо дуже раді бачити вас на нашій благодійній шкільній ярмарці, вільні та нескорені. Дуже приємно, що в нас не тільки старше покоління розуміє, що таке патріотизм, що таке захист батьківщини, а й діти в школі переймаються цим питанням. І я впевнений, це не тільки за те, що і педагоги на уроках проводять виховні години, але багато в родинах є рідні, які несуть службу сьогодні на передових позиціях. І вони переймаються цими питаннями, питаннями допомоги військовослужбовцям. І я щиро радий, що це була ініціатива саме учнів, які запросили мене також на свою ярмарку. Вони проводять, вони щось навчаються. Питання життєві. Щось продати і спрямувати ці кошти на допомогу таких важливих закупівель, які підуть на обладнання або інші якісь засоби на допомогу нашим військовослужбовцям і частково полегшать їм це життя. З огляду на попередні такі ярмарки, я хочу щиро дякувати всьому учнівському колективу, педагогічному колективі за таку от проведену роботу, бо вже є перші кроки, які дали свій результат, свої плоди, а це трішечки більше 10 тисяч гривень, які зарахувались на волонтерський рахунок і вже були використані в складчину спільно з працівниками міської ради для закупівлі обладнання для військових. І зараз також звернулись до мене і учні, і педагогічний колектив, чи є потреба для військових. Є, звісно, я надав їм клопотання, які є від наших військових. Відповідно, вони збирають кошти для закупівлі цих обладнань, щоб це не було якихось зловживань або злослів'я того, що там міський голова, наприклад, може щось придумати,
чи інші особи можуть придумати і ці кошти спрямувати невідомо куди або за своєю забаганкою. Ні, ці кошти, запевняю всіх, будуть спрямовані саме за клопотаннями військових, за потребою. Можливо, трохи незручно військовим надавати ці клопотання, бо це є певна процедура. Але це питання є прозорості, щирості, ну і звітності перед усією громадою, бо ну що створило найбільше людей? Дійсно, це кошти, тому не хотілося, щоб у нас були підозри, що кошти використовуються якось непрозоро і хтось десь щось ховає. Тому на загал хочу щиро дякувати ще раз дітям за їхню роботу, педагогічному колективу, що вони разом з дітками все це проводять і батькам безпосередньо, тому що, ну, можливо, маленькі дітки не зовсім вміють виготовити якісь смаколики чи якісь інші там обладнання. До цього долучаються батьки, але вони все рівно, дітки, беруть участь і навчаються цьому.